Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників України. Акція відбулася на Алеї Слави у Запоріжжі 16 липня. За підрахунками журналістів Суспільного, до участі долучилося 16 людей. Серед них і Тамара Шишко. Дівчина прийшла вшанувати свого друга Владислава Алферова. Розповідає, 26-річний хлопець з початку Великої війни добровільно вступив до лав ЗСУ. Боронив Донецький напрямок, а за тиждень до свого дня народження загинув від російського обстрілу. Був вихід на поле бою під Донецьком, Донецькій області. Хлопці зайшли в укриття, в бліндаж. Переносили свої речі для виходу на поле. І в той момент, коли він там знаходився, займався перевезенням речей туди, пряме попадання. Десь за два тижні тому я побачила дуже щемливе відео з Чернівців, де місто просто зупиняється шанобливо, згадуючи своїх героїв. Я подумала, люди зупиняються там не просто так. Це міська система оповіщення інформує їх, відбиваючи оцю хвилину мовчання. Поліція в цей момент перекриває проспект. Тобто міська влада вжила певних заходів для того, щоб люди пам'ятали. І я захотіла, щоб так було і в Запоріжжі, тому що в Запоріжжі є кого шанувати. Валерія Морозова каже, направила звернення до Запорізької міської ради з проханням долучити до інформування населення міську систему екстреного оповіщення. Втім, у зворотньому листі їй повідомили, що наразі у місті встановлені сирени, що не передбачають можливості мовних повідомлень.